2151 кілометр – дистанція через всю Україну у якості транспорта, велосипеда, в пунктах призначення – концерт. Фронтмен рок-гурту «Скай» вирушив у велотур України. Його подорож розпочалася 7 червня у селищі Мілове на Луганщині. З того часу Олег Собчук вже встиг відвідати понад десяток міст, зокрема Старобільськ, Сєвєродонецьк, Слов'янськ, Покровськ та Маріуполь. У вівторок співак дістався на велосипеді Дніпра та виконав популярні композиції на фестивальному причалі. Юлія Демченко слухала, враження у сюжеті. Він вирушив у тур велосипедом, аби продемонструвати на власному прикладі. Здоровий спосіб життя – це доступно, модно, легко та красиво. Вже зараз фронтмен гурту «Скай» за допомогою свого двоколісного подолав понад 920 кілометрів Україною. Папа Маріуполь зустрічає Бердянськ. Олег розпочав подорож від селища Мілове Луганської області і завершити його збирається на Закарпатті у місті Чоп. Поміж ними 2151 кілометр. І щоб подолати їх, він щодня проїжджає на велосипеді майже сотню кілометрів. Ось так відбувається, по суті, велотур незалежний. І я можу сказати, що при будь-якій погоді все одно ми їдемо. У дощ та спеку, попри складнощі та втому, фронтмен гурту «Скай» вже відвідав понад десяток міст та населених пунктів країни. Щойно залишав двоколісний, давав концерт для військових та прикордонників, музичних фанатів та затятих велосипедистів. Україна! Україна! Після далечі дорі! Вірне серце! На шляху до кожного населеного пункту Олега зустрічали місцеві велосипедисти. Одні пригощали черешнями, інші запрошували відвідати місцеві пам'ятки. Група підтримки у фронтмена гурту «Скай» і у Дніпрі. Разом вони побували на розкопках кургану в Новоолександрівці. Олегу надзвичайний респект, тому що вкручувати в день, а потім віддихати те ж саме, а можливо й більше на концерті, це потрібно буде людиною серйозної фізичної сили. Їхати за графіком, каже Олег, найскладніше. Щоб встигнути на концерт, доводиться дотримуватися певних часових рамок. То ми прив'язані конкретно по таймінгу, ми конкретно прив'язані до концертів. Це не просто так, ой, ми сьогодні втомились, а завтра проїдемо. Ні, це треба сьогодні встигнути. На концерт у Дніпрі Олег дістався вчасно. На фестивальному причалі його вже чекали прихильники, яких не злякали гроза та злива. Подобається дуже цей гурт, український, сучасний. Одна з там найстарих, найлюбленіших – це «Бездруг», «Давай втечемо далеко», багато інших. Ось подарунок від Олега. І він зробив нам згадку, свій підпис. Пісні про кохання та історії про подорож – усе це подарував шанувальникам гурту та прихильникам здорового способу життя лідер гурту «Скай» у Дніпрі. Після нашого міста вирушив до Кривого Рогу. Завершити веломандрівку планує за графіком наприкінці місяця, 27 червня. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».